приїхали делегації з французького міста Канне та молдовського Каушани. Як партнери допомагають Україні? 22 пацієнтів з Чорткова, які скаржилися на погіршення зору, прооперували в обласній лікарні. Перший випадок захворювання на новий штам COVID-19 «Кракен» зафіксували на Тернопільщині. Які його симптоми? Мер французького міста Канне Девід Ліснер привіз українським захисникам гуманітарну допомогу. Він розповідає, був в Україні у березні торік. Тоді передавав одяг, ліки та бронежилети. Багато французьких міст мобілізувалися, адже урядовці цих міст людяні і розуміють ситуацію. Ми хочемо підтримати український народ, який терпить війну, якої він не хотів. У гуманітарному вантажі від Канн біноклі, матраци, ковдри, спальні мішки та генератор для військових. Це все доставлять на передову в неділю, каже міський голова Чорткова Володимир Шмачко. Нещодавно мені пише знову: шановний колего, я їду в Україну, я хочу вам допомогти. Що вам привезти? Дай потреби. Я пишу йому, що потрібно для військових, і він це все везе. Також у Чорткові перебуває делегація з молдовського міста Каушани. Очільник Каушани Анатолій Донту каже, сьогодні підписали з мером Чорткова договір про співпрацю. У Чорткові в нас є спільні плани. Так як і в Каушанах в Республіці Молдова, як і в Чорткові в Україні, ми повинні піднімати рівень життя населення і показати, що такі міста, як Каушани і Чортків, найкращі міста Європи. Ков і Каушан – найкращий міст в Європі. Французька та молдовська делегації оглянули будинок для переселенців, на реконструкцію якого Євросоюз виділив майже 2 мільйони євро. Там планують облаштувати 39 квартир. Тут ми створюємо також простір, робочі місця. Ремонт одягу, ремонт взуття, перукар. Давід Ліснер каже, жителі Канн прийняли 1200 українців, які тікали від війни. Там також будували мобільні будинки. Ми в Каннах зробили за місяць 32 квартири, в яких можна тимчасово проживати. Люди мають можливість записати дітей в школу, а ви пішли ще далі, бо ви даєте роботу людям. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. 22 пацієнтів з Чортківської лікарні, які скаржилися на погіршення зору після введення медпрепарату, прооперували в Тернопільській обласній клінічній лікарні. Про це повідомив генеральний директор медзакладу Василь Бліхар. Вводиться препарат, який вводиться в умовах операційної, вводиться в око. І виникли ускладнення. З цим ускладненням ці пацієнти були госпіталізовані до нас в терміновичне відділення. На протязі доби вони були всі прооперовані. Надана їм вся максимальна можлива допомога, і вони зараз доліковуються в умовах районної лікарні офтальмологічного відділення, туди, звідки вони до нас поступили. Я не можу повідомляти більше деталі, ускладнення серйозні. Ми забрали ту запальну тканину з ока, це внутрішньоочна операція, дуже складна операція, хірурги оперували всю ніч, 27 операцій було зроблено 22 пацієнтам. Назву препарату Василь Бліхар не називає, але каже, що він є в протоколі лікування захворювань сітківки ока. Він широко застосовується в світі і в Україні. Ми використовуємо інші препарати, а в умовах районної лікарні вони, спеціалісти, використовують цей препарат. Препарат серйозний, він має побічну дію. Виникла така ситуація. З чим вона пов'язана? Зараз іде розслідування і медичної служби, і спеціальної служби. Ми телефонували до директора Чортківської лікарні Ростислава Шульського. Він повідомив, що поки тривають слідчі дії, коментувати ситуацію не буде. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, цей факт слідчі внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань відповідно до 140 статті Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. За це можуть ув'язнити до 3 років. Правоохоронці вилучили та направили на експертизу препарат, який вводили пацієнтам. Ми також намагаємося отримати коментар у Держслужби з лікарських препаратів і зв'язатися з пацієнтами. Перший випадок захворювання на новий штам COVID-19 «Кракен» зафіксували на Тернопільщині. Це підвид омікрону, каже головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, аби підтвердити, що тернополянин заразився саме штамом «Кракен», зразки біоматеріалу відправляли до Києва.
Кракен характерний тим, що він дає велику контагіозність, тобто він заражає, людина хвора вірусом, кракен заражає багато людей біля себе легким перебігом, незначне підвищення температури і короткотривале підвищення температури, болі в голові, головні болі і болі в м'язах, легкий перебіг, як правило, і швидке одужання. Людина, яка захворіла, це хворий 48 років, житель міста Тернополя, захворів 21 січня, госпіталізований 24 січня, щеплений двічі вакциною Pfizer, але ще у 21-му році. Стан одужання констатували вже 7 лютого. Тобто ми бачимо, що короткий перебіг був і людина одужала. Загалом цей штам COVID-19 зафіксували в 4 областях – Тернопільський, Сумський, Закарпатський та Одеський, розповіла Оксана Чайчук. Анастасія Симоненко з Мелітополя разом із сім'єю переїхала до Тернополя у квітні. Вона брала участь у проєкті «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», під час якого відвідувала майстер-класи та психологічні тренінги у Великоберезовицькій громаді. Це дуже крутий проєкт насправді, тому що тут не вистачає всім жінкам-переселенцям саме спілкування один з одним. У кожного є свої проблеми, і ти закриваєшся всередині з цими проблемами і не даєш виходу тому. І в тебе є багато невпевненості в тому, що ти робиш. Анастасія каже, що у рідному місті залишила сімейну справу. Під час цього проєкту отримала психологічну підтримку та впевненість, що зможе почати все знову тут. Після закінчення взяла участь у ще одному проєкті та отримала грант. Тепер у Тернополі жінка відкрила майстерню. Ми з сім'єю шили шкіряні аксесуари, і там все залишилося в Мелітополі. Коли я відвідала ці майстер-класи, це навчання, то була здивована, що це можна почати тут знов. Це мене дало впевненості. Проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» діє в 5 громадах Тернопільщини – Великоберезовицький, Залозецький, Збараський, Лановецький та Требухівський. Він спрямований на підтримку жінок та дівчат, які переселилися через війну. У Збараській громаді проживає 2900 переселенців, каже начальниця відділу охорони здоров'я та соціального захисту Збараської міської ради Ганна Ходенчак. Дуже багато жінок наших включилося і в навчання, і в нас, коли проходять якісь тренінги, жінки дуже задоволені, діти завжди зайняті і задіяні в дитячих просторах. На території Требухівської громади проживає 293 переселенці, із них 153 жінки і 91 дитина. Звичайно, спочатку все було трошки важко, але потім вже самі почали записуватися. Дуже важливою була допомога юриста. Юлія Перехресна переїхала до Требухівців із Таврійська. Спочатку вона долучалася до заходів під час проєкту, а тепер сама проводить майстер-класи для переселенок. Я проводила майстер-класи і в школі, і в цьому приміщенні, в центрі надання соціальних послуг і виїжджала в гуртожиток, де переважно тільки живуть переміщені особи. Я, можна сказати, себе реалізувала. Проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» реалізовують 5 громадських організацій, одна з яких – «Відродження нації» за підтримки уряду Великої Британії, говорить голова організації «Відродження нації» Галина Кравець. Уряд Великої Британії, він надає дуже велику допомогу жіночим організаціям в Україні, саме для реалізації різних програм, направлених на підтримку ВПО і активної участі жінок в процесі на всіх процесах прийняття рішень на всіх рівнях влади. Загалом на Тернопільщині зареєстровані понад 80 тисяч переселенців, із них 51 тисяча жінок та 24 тисячі дітей. Про це повідомив заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Олег Воронка. Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільські волонтери готуються до уроку «Мінна безпека», який проведуть учням Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19. Усю зброю привозили із зони бойових дій протягом 9 років, розповідає інструктор уроку Сергій Ліпянін. За його словами, у ній вже немає вибухових речовин. Це перевірила вибухотехнічна служба поліції. Тут ми приїхали з таким, скажімо, стандартний набір. Це є протитанкові міни, протипіхотні міни, протипіхотні міни направленої дії, ручні гранати, мінометні міни, міни, які ставляться на розтяжку, і взривники, які дуже часто є причиною цікавості і причиною підриву. Такі от цікаві речі. Ну і
таких, от, на прикладі навіть такої штуки, от, що розкидується, це ті міни-пастки, які зараз практикує наш ворог. Володимир Мусейко – волонтери з 2014 року. Він показав учням відео, які знімав на прифронтових територіях. Це ми в Забайбіск. Війна – це біда в кожну хату, тому що зруйновані міста. Це долі таких, як ви. Таких, як ви, простих людей. Трошки легше від оригіналу. Так. Він має, якщо не помиляюсь, антишку. 11-класник Роман Питель розповідає, цікавиться зброєю з 8 років. Знаєте, тато купляв машинки, потім один раз купив пістолет і понеслося. Дивлюсь контент про зброю, граю в різні ігри та дивлюсь документальні фільми. Іменно з зброї, яка тут, найбільше цікавить така легенда, як ізраїльські УЗІ. Ну, це був прорив серед пістолет-кулеметів, оскільки був мініатюрний, дуже був живучий і мав високі характеристики. На урок прийшла учениця 8 класу Ілона Скобнявська. Запам'ятала вже навіть надовго те, що коли ви бачите міну, обов'язково ні в якому разі до неї не підходити, позвонити в 101, повідомити про те, що ви побачили міну, і просто її не чіпати, і повідомити іншим, що туди не підходили. Організувала захід учителька історії та правознавства школи Віра Стасишин. Хотіла дуже об'єднати саме з тим, щоб провести бесіду, показати дітям, яка зараз під час агресії Росії щодо України, щодо цієї війни, іде велика небезпека зі сторони мін. Тобто це вибухонебезпечні речовини, залишки, бо вони є ще в такому віці, що їх все цікаво, вони хочуть все взяти, щоб попередити, щоб вони жили в безпеці. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На заняття з вокалу до мистецької школи прийшла 8-річна Аріна Клочко. Дівчинка показує медаль, яку отримала за перше місце у міжнародному музичному конкурсі талантів «Соул». Я хорошо співала, хорошо граю, і хорошо в мене голос. Під музичний супровід концертмейстерки Наталії Пронь Аріна виконує конкурсну пісню. Не сумуй, краплинку, не пустуй, дитинку, як чекать тебе люди. До Тернополя дівчинка переїхала з Харкова, розповідає Наталія Пронь. Майже рік живе тут з батьками та бабусею. Навчається онлайн в одній з харківських шкіл. У мистецькій школі займається вокалом. Ще одна учасниця конкурсу – тернополянка Евеліна Шульковська. Дівчинка навчається у 13-й школі Тернополя. Другий рік займається вокалом у мистецькій школі. Грає на фортепіано. Я цей диплом отримала в конкурсі талантів. Я на цьому конкурсі була солісткою вокального ансамблю. Співала пісню «Сива зозуленька». Це українська народна щедрівка. Ой, сива я та і зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Восьмирічна Дарина Сидоренко вокалом займається 6 років. У цьому їй допомагає викладачка мистецької школи Мар'яна Трачук. Мене навчила Мар'яна Стеславівна, щоб я вміла красиво співати голосно без мікрофона. З радістю в хату впіжу, відео швидко вімкну. І в один момент я полечу у Діснейленд. Цю пісню Дарина виконувала на конкурсі талантів і зайняла 2 місце. Я хочу стати співачкою і писати, можливо, пісні. Мар'яна Трачук каже, на міжнародному конкурсі талантів вони виступали у номінації «Академічний вокал». У ньому взяли участь більше 200 вокалістів з України та Польщі, розповіла педагогиня. Це дуже важливо для дітей, це підтримує їхній дух, їхнє бажання навчатися, бажання розвиватися. Вони бачать, що вони конкурують з різними дітьми, вони бачать, що якщо вони, наприклад, займають там 3 місце або взагалі дипломанта, вони хочуть вище, тому вони стараються. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.